Палац миру в Гаазі – офіційна резиденція Міжнародного суду ООН з 1946 року. Півтора десятка суддів, обраних Радбезом і Генасамблеєю, розглядають суперечки між країнами-членами Організації Об'єднаних Націй. Здебільшого скарги стосуються морського права чи прикордонних територій. А торік у лютому цей суд почав уперше в своїй історії розглядати справу щодо порушення Конвенції про геноцид. Україна подала до суду на Росію. Наша держава прагне довести, що Росія неправильно тлумачить поняття геноциду і зловжила конвенцією про його заборону, почавши повномасштабний наступ на Україну. Тепер країна-агресорка це заперечує. Російський представник у суді Геннадій Кузьмін заявив, що підставою для нападу на територію України був не геноцид, а самооборона. Свій виступ він побудував на псевдоісторичних твердженнях про нацизм в Україні та класичних наративах російської пропаганди, ілюструючи виступ портретом Степана Бандери. Нацистське коріння київського режиму походить від організації українських націоналістів ОУН і її воєнізованого крила Української повстанської армії, яка співпрацювала з нацистами і брала участь у винищенні сотні тисяч євреїв, поляків, росіян. Українська сторона навела численні докази того, як ключові політичні фігури РФ не раз публічно звинувачували Україну в геноциді на Донбасі. Росія перевернула конвенцію про геноцид з ніг на голову, заявив представник України в суді Антон Кореневич. Він нагадав, що Москва також не виконала припис Міжнародного суду ООН з вимогою припинити бойові дії в Україні. І має понести відповідальність за це, незалежно від того, як завершиться основний процес стосовно конвенції про запобігання геноциду. Судження Росії не знімають з неї міжнародних зобов'язань. Наказ суду є обов'язковим до виконання. Росія відверто кидає йому виклик. Суд має повноваження оголосити дії Росії незаконними, сказати, що вона має припинити тривале зловживання, що накази мають виконуватись і що Росія повинна надати відшкодування. Непокора Росії є нападом на авторитетність цього суду. Кожну ракету, яку Росія запускає по наших містах, вона запускає всупереч цьому суду. Позов нашої держави підтримали ще 32 країни. Йдеться про 26 держав з Євросоюзу. Для одностайності в блоці ЄС бракує тільки голосу Угорщини. Також доєдналися Австралія, Канада, Нова Зеландія, Норвегія, Ліхтенштейн і Велика Британія. Їхні представники наводили статті конвенції, які стосуються позову України. Країни-учасниці конвенції щодо геноциду взяли на себе зобов'язання запобігати геноциду задля добробуту людства, а не заради захисту власних інтересів. Якщо документ використовують для спроби замаскувати свої хибні дії, скоєні в ім'я цієї конвенції, це йде всупереч її гуманним та цивілізованим принципам. Наступного тижня публічні слухання продовжать. У понеділок виступатиме Росія. У середу заключне слово матиме Україна. Якщо суд вирішить, що має юрисдикцію розглядати справу щодо порушення конвенції про запобігання геноциду, і що позов є повністю або частково прийнятним, наступним етапом буде розгляд справи по суті. В українському МЗС сподіваються отримати проміжне рішення до кінця року. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».